Чи були в історії України ситуації, коли під загрозою опинялася не лише державність, але й саме існування українців як народу, як культуру, як самосвідомості? Ну, звісно, були. Не будемо далеко заходити за прикладами. Радянський Союз мало не перемолов наш народ на однорідний фарш із назвою «Нова спільнота радянських людей». Сліди цієї м'ясокрутки і досі відчуваються в нашому суспільстві. Саме звідти родом. Какая разница, один народ. Мені так удобніє і каку страну просрали. Феномени, які зіграли головну роль у запрошенні Росії до військової агресії. А сьогодні ми дослідимо історію, коли українська культура і народ були найближчі до загибелі. Спроби знищити українців як народ здійснювалися і раніше, коли Україна опинялася під владою імперії. Наприклад, Речі Посполитої, яка кількасот років намагалася асимілювати українців, перевчаючи їх на польську мову, польські закони, католицьку віру. До чого тут віра, запитаєте ви? Справа в тому, що іще 200 років тому релігія була частиною національної ідентичності, не менш важливою за мову. Ми розуміємо, що велика частина наших глядачів до релігії ставляться, ну, м'яко кажучи, скептично. Але до 20 століття релігія була незамінною частиною цивілізації. Нагадаємо хоч би, що календар, який ми звемо Григоріанським, був розроблений на замовлення римського папи Григорія XIII. А один з його авторів, Микола Коперник, був не лише видатним астрономом, але й католицьким священником. Більшість пам'яток давньої архітектури, що ними ми захоплюємось сьогодні, складають храми та інші культові споруди. Перші університети Європи були створені церквою. І тут за прикладами далеко ходити не треба. Острозька академія, що її нині знає кожен українець, виникла саме як релігійний навчальний заклад. Адже інших тоді практично не існувало. Філармонійна музика веде свій родовід від церковної, живопис від іконопису, а європейський театр одним зі своїх коренів має християнські різдвяні вертепи. Отже, церква нині і церква півтисячі років тому – це зовсім різні явища. Якщо сьогодні храми притягують переважно людей старшого віку, які вже відчувають кінечність життя, то раніше церковна громада концентрувала справжню еліту, а на храми офірували гроші найповажніші громадяни і найкращі люди міста. Так було не лише в Україні. Якщо сумніваєтеся, зазирніть на сайт першого ліпшого європейського художнього музею. Будь-яка ікона або картина з релігійним сюжетом оплачена благодійником або кількома благодійниками. На церкву тоді люди жертвували, як зараз ми на ЗСУ. Саме тому поляки, об'єднуючись з Великим князівством литовським і руським, поставили жорсткі вимоги. Усі литовські еліти мали перейти у католицтво, а все діловодство мало бути переведено на польську. Якщо хтось з вас ще не знає, то скажу, що до того литвини хрестилися у православ'я, а як офіційну мову використовували староукраїнську або ж старобілоруську, яка від неї мало чим відрізнялася. Ну, литвинам було простіше. Православ'я не було їхньою традиційною вірою. А от руським елітам, перед якими постав точно такий вибір, доводилося нелегко. Бо без католицтва ти не досягнеш успіху в державі. А якщо, зрадивши свого Бога, отримаєш вічні муки в царстві Христа, і не треба сміятися, тоді це було дуже серйозно. Охочих приректи себе на вічні муки було не так уже й багато, тому перед польськими елітами виникла серйозна проблема. Країну було фактично розділено на дві частини – католицьку і православну, які ворогували між собою. А як відомо з Біблії, розділений дім не встоїть. Саме тому поляки разом із частиною схильних до співпраці руських еліт зробили справді геніальний крок. І це без тіні іронії. Вони вигадали організувати так звану унійну церкву. Ні, це не суміш східної та західної віри. Це фактично православний шматок у тілі католицької церкви. Про унійну або ж греко-католицьку церкву ми робили окреме відео, поцікавтеся. Ну а тут лише коротко згадаємо, що уніати моляться за православним обрядом, мають православний символ віри, дотримуються православної традиції у всьому, від ікон, риз, молитов до календаря та імен. Але при цьому вони підкоряються римському папі і відповідно поминають його у своїх службах. Це єдина відмінність. Одним з авторів і головним промоутером цього проєкту був український князь Василь Костянтин Острозький. Про нього, про його батька Костянтина Івановича та про те, як в останній момент із промоутера унійної церкви князь Острозький перетворився на її головного противника,
ми розповідали у відео про князів Острозьких, так що тут повторюватися не будемо, сподіваючись, що ви самі переглянете його. Словом, станом на 1596 рік ситуація виглядала так. Усі українські єпархії – Луцька, Володимирська, Холмська, Полоцька, Пінсько-Турівська, Браславська – на чолі з митрополитом Київським Михайлом Рагозою підписали Берестейську унію та пішли під руку папи. Відмовилося лише двоє – єпископи Галицький та Перемський. Так вам не почулося. Тоді уніати сиділи в Києві, а православні – у Львові. Як насмілилися два єпископи піти проти всієї церкви та польської влади? А справа в тому, що за них був Василь Острозький, некоронований король України. Людина багатша за польського короля, землі якої займали більшість сучасного українського правобережжя Дніпра. І ця людина де впливом, де словом, а де й силою могла захистити своїх підопічних. Мала православна церква іще одного заступника – військо Запорозьке реєстрове. Сподіваюся, ви не плутаєте його з військом Запорозьким низовим. Бо якщо все ще плутаєте, то обов'язково подивіться наше відео «Феномен запорожців». Що таке військо Запорозьке? Там все розкладено по поличках. Старшим реєстрового козацтва тоді був знайомий вам Петро Конашевич Сагайдачний, авторитет якого, до речі, визнавали і низовики, а тому часто ходили в походи під його орудою. Отже, козаки теж стали на сторону православних і таким чином убезпечили їх від силових репресій Варшави. В результаті склалася ситуація досить типова для української історії. Хотіли об'єднати дві церкви, а в результаті отримали три – католицьку, православну та унійну. Життя, як то кажуть, бентежне. Отже, встановився такий собі паритет. Обидві сторони зберігали свої позиції, але не мали сил на активні дії. І цей паритет міг тривати вічно, якби не те, що люди смертні. В тому числі єпископи. 1609 року єпископ Перемиський помер, і в українських православних залишився лише один владика. А що це означає з точки зору церковних правил? Це повна катастрофа. Адже для того, щоб висвятити нового єпископа, потрібно два старих, два і не менше. Чому? Тому що така традиція. Рукопокладання – це своєрідна естафета, яку передають з часів Христа від апостолів, які покладали руки на перших єпископів, а ті вже на наступних, і так фактично передавався доторк Христа. А двоє єпископів потрібні для гарантії, бо мало там що, раптом одного з них висвятили з порушенням. Ну така собі страховка. Так от, немає двох єпископів – не буде і нового. А не буде нового, значить коли рано чи пізно єпископ Галицький Єремія помре, православну церкву можна буде закривати на замок. Фініта ля комедія. Що робити в такій ситуації? Передусім зберігати спокій. Адже ви на каналі імені ТГ Шевченка, з вами брат Капранов. І наша улюблена справа – розбиратися у складних історичних розкладах та висвітлювати темні місця українського минулого. І робити це нам допомагають шляхетні люди, наші меценати, імена яких ви бачите тут. Ми щиро дякуємо їм за допомогу, подякуйте і ви, а за можливості приєднуйтеся до цього вишуканого товариства. Посилання на Patreon для регулярного ефірування та картки для одноразового ви знайдете під відео. Але враховуйте, що попри війну різдвяні свята невпинно наближаються, тому рекомендуємо вам обрати також взаємовигідний спосіб підтримки нашого каналу, а саме замовити нашу книжку «Мальована історія незалежності України», яка стане найкращим подарунком для ваших дітей, друзів та рідних. А якщо в коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, ми підпишемо книжку персонально для вас. Утім, завжди актуальними залишаються слова старшого реєстрового козацтва та наказного гетьмана козацького війська Петра Конашевича Сагайдачного. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Ну а зараз відповімо на питання, яке, можливо, виникло у вас. Що поганого у закритті православної церкви в Україні? Адже часто доводиться чути, якби ми всі тоді стали греко-католиками, то Москва б не завоювала наші землі, їхня церква не зомбувала наших людей, ну і так далі. Відповідаємо. Історія подарувала нам приклад, на якому можна простежити альтернативний варіант. І цей приклад – Білорусь. Усі її єпархії – і Вітебська, і Торопінська, і Мінська – перейшли в унію. То хіба ж це завадило Москві захопити Білорусь та заборонити греко-католицьку церкву? А про те, що втрачала Україна разом із православ'ям Константинопольського патріархату, треба говорити, виходячи з тодішньої
ситуації. Москва на той момент була глибокою християнською провінцією. Вона щойно вийшла з-під прокляття, яке тривало понад 140 років. Прокляття наздогнало московських християн за те, що вони вирішили вийти з-під опіки Київської митрополії та проголосили власну. Так, типові самосвяти, яких врешті визнали без Томасу, а просто за фактом. Докладніше про цю історію ми розповідали у відео «Історія Української церкви». Отже, московське православ'я тоді не складало жодної небезпеки для Києва. А от державна у Речі Посполитій католицька церква реально тиснула на вірних православної церкви. І оборона православ'я тоді стала по-справжньому народним рухом. Саме тоді біля православних церков виникли братства, які гуртували українські еліти і стали зародком української нації. І перший легендарний український друкар Степан Драпан, який подарував свої станки православному Онуфріївському монастирю, був членом такого братства. І перші навчальні заклади виникали саме як братські школи. Інакше кажучи, православ'я було суттєвим чинником у процесі націєтворення. Із греко-католицькою церквою українська ідея почала асоціюватися пізніше, коли галицькі землі опинилися у складі Австрії, а Східна Україна потрапила під п'яту православної Москви. Ну, а на початку 17 століття православна церква України знаходилася буквально у передсмертному стані. Останній єпископ уже не молодий, польська влада утискає права православних, забороняє будувати храми, віджимає монастирі. Парафіяни часто змушені власними кулаками пробивати собі право на молитву. І тут сталося диво. Хоча, якщо придивитися, будь-яке диво в історичному процесі має чіткі передумови. В нашому випадку таких передумов було дві. По-перше, концентрація біля православної церкви національних еліт, які брали на себе не лише матеріальне забезпечення, але й ідеологічну функцію. Це ті самі братства, про які ми згадували. Саме тоді виник феномен так званих казнодіїв, світських проповідників, які промовляли у церквах. І тут важливе слово «світських». Хтось із вас бачив, щоб у церкві замість священника читав проповідь цивільний? А тоді це було постійною практикою. Бо священник так чи інак залежить від влади, а казнодій – людина вільна. І якщо наближається польська варта, може втекти через вікно, що й траплялося неодноразово. Православні мали власну Острозьку академію, яка давала освіту, власних меценатів, таких як Острозький та інші православні магнати, а також купці, ремісники, міщани. Інакше кажучи, національні еліти були готові захищати православ'я, навіть коли панотець з якихось причин міг дати задню. Ну а другою передумовою було козацтво, яке підтримало православних шаблею. Найбільш символічним знаком такої підтримки був вступ до Київського братства всього війська Запорозького на чолі зі старшим Петром Канашевичем Сагайдачним. Спробуємо наїхати на них. Козаки взяли під покровительство і Київську братську школу, яка згодом стала Києво-Могилянською академією. До речі, от вам контрольне запитання. Яке саме з двох військ запорозьких зробило це? Реєстрове чи низове? Відповідь пишіть у коментарях. А коли є передумови, то залишається чекати сприятливих обставин. І такі обставини виникли у Московії, де після смерті Івана Грозного настали так звані смутні часи. В результаті 15 років заворушень, воєн та голоду тамтешні бояри посадили на трон одного зі своїх – представника багатої та родовитої сім'ї Романових – 17-річного Михайла Федоровича Романова. Самі розумієте, що хлопець у 17 років не може мати авторитету і зв'язків, достатніх для обрання царем. Але Мішенька не був сиротою, він мав батька, який забезпечив цей звіт. Сам Романов старший, Фьодор Нікітіч, небіж покійного царя Івана, раніше вважався претендентом на престол, за що і був насильно розлучений з дружиною та пострижений у монахи під іменем Філарет. Але й там не загубився, ставши митрополитом ростовським. Щоправда, на момент обрання сина монархом митрополит Філарет сидів у польському полоні, але вже гострив лижви на підвищення, бо хіба ж можна мати сина царя і нічого з цього не мати? Мабуть, саме через це московський патріархат 7 років обходився без патріарха, тримаючи вакантне після смерті попередника Гермогена місце для наступника, який активно займався політикою, через яку, власне, і потрапив у полон. Отже, у 1618 році в Москві нарешті склався покер. Син на царському престолі, батько
на церковному. Але в ті часи висвятити нового патріарха мав право тільки Константинопольський патріарх. Тому до його канцелярії надіслали відповідне звернення. Патріарх Тимофій ІІ з позивним Мармарінос не дуже прагнув їхати в далеку північну країну, де щойно завершилися смутні часи, та й чи завершилися. Тому замість себе послав молодшого, тобто іншого патріарха, єрусалимського Теофана III, надавши повноваження з висвячування від свого імені нових екзархів. Задля контролю до складу делегації увійшов прямий представник Константинопольського патріарха Арсеній. Так що все було легітимно. А хто з вас знає, де знаходиться Єрусалим? До речі, тоді він входив до складу Османської імперії, яку в Україні чомусь вважають гонительською християн. Нічого собі гонителька. Мати у своєму складі кілька православних патріархатів, в тому числі головний з них – Константинопольський. Отже, шлях Єрусалимського патріарха до Москви лежав через Константинополь, де він отримав необхідні папери та вказівки. Далі морем – до Кримського ханства і Муравським шляхом на Москву. У Москві в липні 1619 року відбулася інтронізація, тобто рукопокладання батька московського царя, митрополита Філарета, в миру Фьодора в патріархі Московські. Передбачаю питання, чи теперішній патріарх Москви Кирил Гундяєв не батько Путіна? Ні, за віком не підходить. Мабуть, що брат. Тому що традиція сидіти на посади родичів ніде не ділася. І хоча в 17 столітті інтернету ще не було, новини про прибуття Єрусалимського патріарха і висвячення московського швидко досягли вух Сагайдачного. І не тому, що він слухав радіо, а тому, що Муравський шлях проходив козацькими територіями. А Сагайдачний, щоб ви розуміли, був випускником Острозької академії і чудово орієнтувався в церковній ієрархії та повноваженнях, ну а крім того, в географії. Тому він швидко склав у голові 2 і 2 і отримав результат з 4 пунктів. Перше. Якщо Єрусалимський патріарх висвятив московського, значить він має відповідне доручення від Константинопольського патріарха. Друге. Якщо він їхав до Москви козацькими територіями, то і вертатися буде так само. Третє. Якщо раптом на козацьких землях з патріархом щось трапиться, це буде ганьба на всі часи, і Україні не дадуть Томосу 2019-му. Четверте. Значить, треба діяти. Бачите, козаки завжди були знамениті своїми нестандартними рішеннями. Тому на зустріч делегації Теофана III вислали увічливих козаків, які з усією повагою пояснили патріархові та його супутнику, представнику Константинополя Арсенію, просту істину. Степові дороги небезпечні, на них часто чатують лихі люди, які люблять грабувати і убивати мандрівників. Тому старший війська Запорозького пропонує патріарху свою охорону і запрошує в гості до Києва. І от скажіть, чи на місці патріарха ви б відмовились від такої пропозиції? То Теофан був не дурнішим за нас. Прийняв гречне запрошення Сагайдачного і 25 березня 1620 року прибув до Києва, де зупинився у Київському братському Богоявленському монастирі. Зараз це територія університету Києво-Могилянська академія. Ну, а далі тривали перемовини. На жаль, протоколи їхні, якщо і були, то канули в літо, але ми з вами можемо легко відновити суть. Сагайдачний увічливо просив патріарха Єрусалимського скористатися наданими повноваженнями і висвятити нового митрополита та єпископів Київської митрополії на заміну тим, хто вибув до унійної церкви. Теофан сумнівався, чи буде це коректним відносно влади, Речі Посполитої, на території якої він зараз перебуває. Сагайдачний гарантував своє покровительство та безпеку і апелював до священного, патріаршого обов'язку бути пастирем заблудлим вівцям. Теофан уточнював, чи всі українці підтримують таку ідею, а чи це приватне бажання козацького ватажка. Сагайдачний божився і малював хрест на пузі. А може і не малював, але переконував. Насправді, побоювання Теофана не були порожніми. Польська влада швидко довідалася про перебування в Києві делегації з Османської імперії. А оскільки стосунки з портою традиційно були так собі, то не виключалося, що серед делегатів є шпигуни та диверсанти. Петро Сагайдачний – відомий схизматик, тобто розкольник, який захищає православних. І якщо старший козаків зійдеться з османами – буде лихо, адже козаки – це велика військова потуга.
Тому король одразу прислав до Києва свого посланця, який мав переконатися Гайдачного не робити дурниць і не йти проти короля, а також якнайшвидше відправити гостя з Єрусалиму за межі Речі Посполитої. Цей посланець мало не зруйнував усі плани козацького старшого. Але тут розпочалася чергова війна з турками, і поляк вимушений був спішно вертатися у розпорядження короля. В таких умовах розводити суперечки з козаками не випадало. Як зараз кажуть, не треба розгойдувати човна, не на часі і таке інше. Ви зможете уявити масштаб навколишніх інтриг, якщо довідаєтеся, що умовляння патріарха тривали майже півроку. 5 місяців безперервних перемовин, коли єрусалимцю з почтом доводилося м'яко, але переконливо пояснювати, що дорога до рідного Єрусалима ще довга, і краще не починати із конфлікту, тому що реноме Константинополя постраждає, коли українські православні дізнаються про відмову їх рятувати. Ну і так далі, і таке інше. Бо ж не скажеш цілому патріарху, не комисься ти у мене в заручниках. Він має сам дійти до цієї простої думки. Зрозуміло, що Сагайдачний не проводив цілі дні у розмовах з греками. Паралельно він робив свої звичні справи, тобто воював, а конкретніше ходив походом на Кримське ханство. Але за його відсутності патріархом опікувалися інші перемовники. Певно, врешті знайшлися вагомі аргументи, тому що єрусалимський патріарх погодився виконати свій обов'язок. Вочевидь, при цьому він поставив свої умови, як, наприклад, не протидія польської влади. Бо інакше ніяк не поясниш, чому висвячення нових українських єпископів відбувалося тайкома. Ні, ну може ми наговоримо на Теофана, і він одразу, погодившись, просто готувався до церемонії. Можливо, і так. Але взятися за таємне відновлення православної ієрархії у католицькій державі в умовах війни з Османською імперією, ризикувати як мінімум свободою, а в ті часи з патріархами не церемонилося. Щоб ухвалити таке рішення, патріарх не один раз мав перевернутися на подушці. У Богоявленському храмі завішали вік на рядном. Церемонію максимально утаємнили, щоб під цим прикриттям упівголоса патріарх Єрусалимський Теофан III висвятив нового київського митрополита. Ним став настоятель Михайлівського золотоверхного монастиря Йов Борецький, якого прозвали козацьким митрополитом. Борецький був одним із засновників Київського братства та братської школи, першим її ректором і викладачем філософії, людиною цілком світською, що за рік до інтронізації постриглася у ченці та очолила золотоверхи. Це ще один приклад зрощення церковних та світських еліт у тодішній Україні. А ще Йов Борецький був автором першої гіпотези походження козацтва. Що ж до козаків, то про сих лицарських людей знаємо, що це плем'я чесного народу руського. Того ти військо покоління, котре за Олега монарха руського Константинополь штурмувало. Це ж бо вони за Володимира Великого, святого монарха руського, Грецію, Македонію та Ілірик воювали. Тобто, на його думку, козаки походять від слов'янських племен, союзників Русі, які воювали разом з нею на морі. Інакше кажучи, тиверців або брудників. Утім, про всі теорії походження козацтва ми зняли окреме відео, і подивившись його, ви зможете обрати ту, яка вам до вподоби. Особисто нам найбільше подобається та, що веде назву козаків від слова «коза», бо вони стрибали по камінню як кози. Окрім митрополита Борецького, Теофан висвятив єпископів Володимирського та Берестейського, Полоцького, Мстиславського і Вітебського, Перемиського та Самбірського, Пінського і Турівського, Луцького і Острозького, Холмського та Белського. Польська влада не визнала нових православних ієрархів. Єпископа Холмського та Белського просто фізично не допустили до своєї кафедри. А митрополита Йова Борецького та єпископа Мелетія Смотрицького оголосили «османськими шпигунами» та намагалися заарештувати. Ситуація стабілізувалася лише за 12 років по тому, так що патріарх Теофан і справді мав підстави для сумнівів. Які ж ми можемо зробити висновки з цієї історії? Перш за все ті, що Україна – це передусім люди. Люди, які вважають себе українцями і будують Україну навколо себе, так як це робив Сагайдачний, Острозький чи Борецький. А тому стати такою людиною може кожен з нас. І почати треба з малого – збудувати Україну у своєму смартфоні – або комп'ютери. Адже нація – явище інформаційне. Тому дивіться українське, слухайте українське, підтримуйте українське і не шкодуйте для нього вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.